Навчально-практичний центр відкрили у Бучацькому професійно-технічному училищі. У ньому готуватимуть майбутніх зварювальників, газозварювальників та газорізальників. Перспективну професію тут здобуває першокурсник Петро. Юнак розповідає про тонкощі навчання. Хороше відношення, апарати гарні. Можна навчитися. Можна варити простим електродом, а можна газозварювання. Майстер на початку виробничого показує, як нам, і ми варимо, показуємо в кінці, він каже, чи добре, чи ні. Якщо добре, то ми ніби вже здали теорію, а якщо ні, то він нам показує ще раз, і ми ще раз варимо. Облаштувати центр вдалося завдяки перемозі закладу у всеукраїнському конкурсі проєктів. Ваш заклад готує спеціалістів, які є критично потрібні зараз державі. І десь останні декілька років незалежності ці професії були не в пріоритеті. Всі хотіли бути економістами, менеджерами, медициною, юристи. І ми забували про те, що нам потрібно працівників, кваліфікованих. В тому числі це є і зварювальники, це є і монтажники, і електрики. Це вже другий навчальний центр, який відкрили у Бучацькому профтехучилищі. Перший готує фахівців у сфері освітлювання. Підготовка висококваліфікованих спеціалістів можлива, коли їх готують із використанням якісної матеріально-технічної бази. Тому, коли оновлюють навчально-практичні центри та осучаснюють обладнання, необхідне для навчання учнів, це крок професійної освіти до того, що вони зможуть надати підприємцям ті робітничі послуги, які вони потребують.